цих виробах, викликають залежність і можуть спричинити рак та хвороби легень. ВООЗ попереджає, електронні пристрої для куріння небезпечні для здоров'я, як і звичайні сигарети. Безпечного куріння не існує. Краще не починай. Сімнадцята 00 на годиннику. Ви дивитесь новини у студії Назар Онисько. Мої вітання. Цьогоріч через пункти пропуску на Львівщині кордон перетнули 3,5 мільйони людей. Минулого року – 17,5 мільйонів. Про це повідомила речниця Львівського прикордонного загону Ярослава Мельник. Як вплинув карантин на пасажиропотік, ми з'ясували, побувавши у міжнародному пункті пропуску та у Львівському аеропорту. Що там відбувається та як вони працюватимуть у святкові дні – далі у сюжеті. Це пункт пропуску «Краківець». Тут на цих вихідних в Україну в'їхало приблизно втричі більше людей, ніж на минулих вихідних. Віталій Захарчук їде в Україну з Чехії. Він живе за кордоном впродовж 15 років. І кожного року приїжджає до батьків на свята. Зараз свята, роботи такої немає, тому є час відпочити. Відпочити вдома. Як кажуть, вдома і стіни гріють. На два місяці хочу відпочити. На два місяці, а потім побачимо, як коронавірус. Так що як зможемо вернутися назад. Впродовж вихідних через пункт пропуску «Краківець» в Україну в'їхали понад 6 тисяч людей. Це більше, ніж упродовж минулих вихідних. Кількість людей, які перетинають кордон, збільшилася через те, що скоро новорічні та різдвяні свята. Протягом вихідних спостерігалось накопичення близько 300-400 легкових автомобілів на виїзд з Республіки Польща на в'їзд в Україну. Та близько до в районі 20-30 автобусів, що забезпечили перевезення громадян через кордержавний кордон. Ми очікуємо, що до настання католицького Різдва, до 25 числа, вже значних накопичень транспортних засобів та перед пунктами пропуску не буде. В подальшому вже будемо очікувати накопичень транспортних.